незламний дух не залишає права на страх. Бо я твій воїн, рідна земля моя. Тут моє коріння, стежень листок, тут моя трава. Так було, є й буде, і до кінця. Гітара називається Макстон, це не гітара, це так. Це бойова подружка. Мар'їнку точно зі мною пройшла. Боєць Тарас Пилипчук сьогодні у сорочці, яку йому вишила мама. Але з собою на передову, розповідає, брав стару дідову, яка йому особливо цінна, а також гітару. Коли є час і натхнення, боєць пише пісні. Під час широкомасштабки я кілька написав, десь штуки 3 точно. Всього на альбом вже назбирається, штук 15-20, мабуть, є. Не дійшли руки поки. Бойові побратими часто просять заспівати пісню «Незламна», яку Тарас написав у 2014 році. Незламна духом країна, ніколи не стане на коліна, переборують все і забуття, і страх. Позивний Тараса Пилипчука ще з 2016 року «Гнилий» через рідне село Гнилички Тернопільського району. З передової до Тернополя він приїхав на Великдень побачити рідних. Приїхали з дружиною до батьків, побули в батьків і зараз вирішив маму зводити на мавку, тому що дуже сам хотів. Знаю, що прокат скоро закінчується і дуже хотів попасти. Тарас каже, відчуття, що потрібен країні, з'явилося в 2013 році на Майдані. Тоді йому було 20, закінчив вчитися на юриста і хотів йти на схід воювати. Однак батьки не хотіли відпускати сина на війну. Все-таки я не попав в 14-му, тому що вдалося переконати, знаєш, батькам, що типу, ой, сину, як ми без тебе будемо жити, якщо тебе вб'ють. В результаті, коротше, попав в депресію півторарічну, а потім все-таки пішов знову після, ну, через те, що я залишився. Я, знаєш, от поклик, він був всередині і хотілося. Я знав, що я повинен бути там. Мама Тараса Марія каже про те, що син уклав контракти із ЗСУ, дізналася, коли він приїхав додому в першу відпустку. Я навіть не знала. Тарас пішов і навіть нікому не сказав. Коли Тарас приїхав у відпустку, я побачила в нього на грудях жетон. І коли я спитала, що це таке, він мені сказав, що це по приколу, мам. Коли ми його відправляли вже на схід, він казав, що він їде в Харків, але сідав на маріупольський поїзд. Хоча він ніколи не обманював, ніколи. А потім так вийшло, що він все одно сказав, признався, що він вже там в зоні бойових дій. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Тарас був за кордоном, працював різноробом в Естонії, потім під Сайолою. Про те, що буде велика війна, каже, не сумнівався. Я навіть коли познайомився зі своєю, я їй казав, що от будь готова, що рано чи пізно почнеться широкомасштабка, і я піду знову воювати. 24-го ми пішли в посольство Російської Федерації, там відбувався мітинг. Ми брали участь, зокрема, в ньому. Я дорвався навіть до мікрофона і сказав, що, ну, типу, чуваки, дякую, але я буду їхати додому. Давайте, хто готовий, їдьте зі мною. На початку березня він був вже в Україні і одразу пішов в Добробат стрільцем на харківському напрямку. Разом з побратимами брав участь в обороні Харкова. Каже, перший день на передовій був для нього найважчим за весь час війни. Це було всередині березня 2022-го біля Руської Лозової. Це був найважчий день, тому що я, як мінімум, за той бій, за той день, я, як мінімум, прощався разів 3 з життям. Тому що, ну, прилітало, по нас працював і танк, по нас зайшло спочатку ДРГ, і БМП працювало по нас. Тоді під Руською Лозовою, ну, я наївся там більше, ніж в АТО за рік часу до цього, типу, двох ротацій. Потім, завдяки коригуванню артилерії 92-ї бригади, яка нам допомогла, власне, вийти, допомогла прикриттям і так далі, ми тоді викликали і на себе вогонь, і, ну, і отримували. Нас п'ятеро хлопців тоді загинуло. І, ну, бій був, ну, це був найважчий день. Тарас Пилипчук розповідає, разом з побратимами пройшов Донецький напрямок і зараз знову на Харківському. Візити додому, каже, велика рідкість. Пізнала, дивися. Ну. Диві.
Нещодавно чоловік завершив навчання і отримав офіцерське звання. Тепер в планах підписати контракт із ЗСУ на 5 років. Паралельно змішуючи з творчістю. Творчість і хочу жити в своїй країні, нормально жити. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.